Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Мій гість сьогодні – заступник керівника загону з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області Олександр Лимар. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Осінь і весна завжди така турботлива пора для надзвичайників, адже крім звичайних пожеж у домівках відбуваються загоряння сухостою. Яка нині ситуація зі спалюванням сухостою? Я хотів би наголосити та розпочати з того, що для рятувальників кожна пора року складає певні труднощі та відрізняється тематикою гасіння пожеж. Тобто, якщо ми будемо роздивлятися весну та осінь, це більше гасіння екосистем та гасіння будинків, так як в першу чергу з однієї сторони люди проводять опалення своїх осель у зв'язку із тим, що відключається загальне опалення, а з іншої сторони проводять випал своїх домоволодінь, тобто території, від сміття минулих років. Так, на тепер по області я можу сказати, що на теперішній час близько 610 пожеж в екосистемах на загальної площі близько 500 гектарів, з них 440 – це суха трава, тобто рослинність, 168 пожеж на сміттєзвалищах в містах, та навіть зафіксовано дві лісові пожежі. От така ситуація на тепер. Що стає причиною пожеж? Це людський фактор чи природні явища? З чим найчастіше стикаєтесь? Якщо ми розглядаємо осінь та весну, то здебільшого основним фактором загоряння саме рослинності являється недбальство людей. Недбальство в той мірі, що люди свідомо проводять такі дії, незважаючи на заборону та незаконність таких дій в цілому. В 21 столітті достатньо часто залучають так звані дрони або коптери для тих, аби відслідкувати місцевість і зрозуміти, хто є палієм. Як часто ви залучаєте в своїй роботі такі прилади і наскільки вони вам допомагають? Проведення таких заходів дійсно має місце. Наприклад, тижня зо два ми проводили спільний рейд з поліцією, залучали їх техніку та проводили, відслідковували загоряння сухої трави та випал сміття на території Дніпровського району. Це має місце, тобто такі заходи проводяться. Але я наголошую на тому, що палії не зважають на такі заходи, та для того, щоб притягнути таку особу до відповідальності, необхідно провести цілий ряд заходів, щоб упіймати її, як то кажуть, на гарячому. В чому складність гасіння сухостою? Відсутність поблизу води чи це велика кількість особового складу і спецтехніки? В чому найбільша складність? В першу чергу погодні умови. Тобто, якщо ми будемо розглядати сухостой, це значні пориви вітру, котрі розносять полум'я на велику територію. Для цього нам необхідно залучати більшу кількість особового складу, та й техніка повинна відповідати вимогам місцевості, так як не кожен пожежний автомобіль має змогу проїхати по болотистій місцевості. Такі самі основні проблемні питання по гасінню рослинності.
Якщо взяти таку умовну мапу Дніпра, лівий, правий берег, де найчастіше відбуваються такі значні загоряння, які потребують великої кількості пожежних, аби загасити? По місту Дніпру це, звісно, що частний сектор. Але ми знаходимося в місці, котре з усіх сторін окутане сільською місцевістю, тобто це і дачні кооперативи, і селища міського типу, тобто кожен вихідний туди виїжджає значна кількість людей, і я не можу акцентувати увагу на якихось окремих районах міста або пригорода щодо загоряння сухої трави, рослинності та іншого, так як таке проводиться в кожному районі міста, зачасту на вихідні дні. Напрямок Петриківки майже щороку відбувається загоряння торфу. І достатньо велика кількість особового складу залучається на гасіння. І інколи буває, що і за тиждень не можете впоратися. На ваш погляд, якщо маємо таке природне явище, і в цей час відбуваються умисні загоряння, чи впораєтесь ви з тими завданнями, які на вас покладені? Чи вистачає особового складу і техніки рятувальникам Дніпропетровщини? Дивіться, насамперед, рятувальники в першу чергу ставлять для себе задачі по 100% ліквідації будь-якого загоряння. Ми опрацьовуємо алгоритм дії при склавшейся ситуації. Тому я вважаю, що навіть при найгіршому розкладі подій сили ДСНС, сили засобів буде достатньо для ліквідації загоряння в повній мірі. Тобто, якщо ми розглядаємо надзвичайну ситуацію на рівні місцевого там або державного рівня, то прикладом цього були пожежі в Луганській області, в Чорнобильській зоні. Так як ми, в свою чергу, в минулому році залучали на поміч своїм колегам свої сили і засоби, особовий склад, так і, в свою чергу, всі інші нададуть допомогу нам, якщо цього буде необхідно. Ну, синоптики обіцяють, що вже приблизно за тиждень-півтора достатньо потеплішає, а відтак пікніки і все таке інше почне відбуватися у лісосмугах нашого регіону. Це додаткове навантаження, безумовно, для вас в питаннях профілактики і гасіння пожеж. Кілька хвилин маєте звернутися до усіх, хто нас зараз дивиться, з профілактичною промовою. Профілактичною. Дорогі мешканці міста та його гості, я звертаю увагу на додержання правил пожежної безпеки та правил особистої безпеки. Та хочу наголосити, що на зараз триває пожежонебезпечний період в лісах України. Та наголосити, що з 4 березня поточного року в дію вступили зміни до Кодексу України про адмінпорушення, щодо яких підвищені штрафи за знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також за випалювання рослинності. Тобто, якщо ви будете проводити дані дії та вас помітить інспектор або лісничий, то все можливо, що на вас складуть адмінпротокол щонайменше на 3 тисячі гривень. Тобто я звертаю на це увагу в першу чергу. І ще хотів би звернути увагу на власну безпеку. Тобто
Ви своїми діями можете загрожувати не тільки розповсюдженню значної пожежі на територію лісу або лісосмуги, але й власної безпеки. Я на цьому хотів би акцентувати свою увагу. Ну, тобто, будемо сподіватися, що з року в рік свідомість наших громадян буде ставати більшою, а пожеж на теренах Дніпропетровщини і України в цілому значно меншою. Дякую нашому гостю. А глядачам нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні був заступник керівника загону з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області Олександр Лимар. Говорили про пожежі в екосистемах і не тільки. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.